державного бюджету на суму 52 мільйони гривень. В нижньому шарі покриття в виконанні роботи і 2,1 кілометра зараз в верхньому шарі. Сума, обсяг виконаних робіт зараз 44% від запланованих. Роботи тут закінчаться основні на початку червня. І в липні буде влаштована горизонтальна дорожня розмітка. І третя умовна ділянка – це з 30 по 50 кілометр, вже напрямкнення до дороги М14, довжиною 20 кілометрів. Також перебуває в аварійному стані, потребує, по суті, реконструкції, капітальний ремонт, але хоча б поточного середнього ремонту. І таким чином цей маршрут, який з'єднує, він проходить через 9 сіл. Я так розумію, так? Да. Да. 9 сіл обхід міста Южного. І він, ну, головна дорога, функціональна ця дорога, що вона з'єднує порти. Крім того, тут курортний сезон, дуже багато баз відпочинку. Отут, так? Да? Тут десь Коблєва, да, наскільки я розумію? Так, да, ось Коблєва. Да. Ми тут коли з родиною відпочивалися, в дитинстві. Фактично дорога по березі Чорного моря, Сушово. Тут велике транспортне навантаження, так? І товаропотік тут дуже серйозний, так? Да. На сьогодні інтенсивність руху складає від 8 до 19 тисяч автомобілів на добу. От така інтенсивність. От тут вам ви достатньо маєте ресурсу для того, щоб зробити поточний середній ремонт? Ні, вибачте, ми маємо ресурс лише виконати роботи тут. Не лише, а виконати тут. Лише. І далі обладміністрація сумісно, мерія Южного, з місцевих бюджетів у нас є домовленість 12,5 мільйонів гривень. Вам достатньо буде зробити поточний? Ні, це ми лише аварійну ямковість ліквідуємо і все. Для поточного ремонту орієнтовна сума, ми от її прорахували 183 мільйони гривень. Треба. Але ямковість ви тут закриєте, так? Закриємо аварійну ямковість. А для того, щоб завершити 183, да, мільйони? Так, точно. Ну, треба працювати з вашою митницею, треба збільшувати надходження. Для того, щоб ми 50% перевиконання отримували власний бюджет. Ми прийняли на минулому уряді, затвердили Державний фонд регіонального розвитку, вам виділили 134 мільйони. Так. У вас є співфінансування з обласного бюджету, наскільки я розумію, там біля 100 мільйонів. Тобто фактично ви маєте консолідацію 1 300 000. Плюс там є ще кредитні ресурси, наскільки я пам'ятаю. Ми вважаємо так само близько 300 мільйонів розподілених коштів. Це 600. Але дивіться, от ви порахували. Це 300 треба, щоб... Михайло Николаевич, ви так подошли. Я перепрошу. Я завжди завершу. Так, спасибо. Там эти 300 нужно еще подтвердить. Да, а что нужно сделать? Кабмин даже пройдет. А это мы подтвердим. Кабмин — это самый демократичный орган. Он принимает решения на благо одесситов, что, в том числе. Миллиард 100 где-то нам нужно консолидировать. А у нас останется 400 миллионов, которые нам нужны по одесской таможне. Я думаю, что мы сегодня с руководителем переговорим и поймем, в чем есть проблемы, чем помочь для того, чтобы они начали накапливать ресурсы. Но здесь что важно, я видел здесь Одесса-Рени, у вас... стоимость 2 миллиарда 200 миллионов, если мне память не изменяет. Миллиард 100, миллиард 100. Миллиард 100. Участков. На этот участок. Смотрите. А вообще в общем 2200, да, насколько я понимаю? Ну, смотрите, это немножко разные дороги, в принципе. Я что, так плохо выгляжу, что не понимаю, что это разные дороги? Нет, я имею в виду, что на разные направления. Я вам говорю, Одесса, Рени. Да. Сколько стоимость? Миллиард 100. 289 километров, по-моему, да? 272. 272. Сколько стоимостью? Значит, 17 участков, миллиард 100 миллионов. Всего? Да. Так. На поточный средний ремонт. Так. Вот эти 17 участков. Кроме всего прочего, здесь обход Рени, 6 километров. И, обход Рени же мы начали в прошлом году, да. А сейчас еще они тут работают. Там говорят, что и, ну, потому что финансируем. Сейчас ты 134 миллиона мы выделили. 102. 134. 102 ты путаешь с областью. Ну, 176-я РПД. 134. ДФРР 134 миллиона. А, ну правильно, плюс 102 и плюс 100. Там где-то, да, порядка 300 миллионов у вас есть. Да. У нас по ДФРР сейчас мы прошли комиссию Минрегион Буда. Мы уже утвердили, уже все. Они уже... Решение принято. Все, супер. Забирайте эти деньги, работаете. И еще по кредитной, которую Крафтодор получал ранее. Да, это мы тоже по нему примем решение и дадим вам еще 300. Порядка 300 мільйонів. 300 мільйонів. І сколько? 297. І перевиконання у нас там просто... Бо ми 1480 з чим-то мільйонів, це по перевиконанню. От ми зараз повинні розібратися для того, щоб його обезпечити. Там далі проблема ще... у нас курортний сезон по Вілково. Я не знаю, откуда, вот, вот там сейчас не вижу вот средств, участок, который там просто невозможно проходить. Это Вилково, это большая туристическая... Мы вот в этом направлении от Спасского до Келия-Вилково, и за областного бюджета сейчас на следующей сессии выделяют 15 миллионов. Ну, там общий ремонт. Шите пожать вам руку.
делать украинские дороги, это святое дело. Но мы еще и в этой же сессии выделяем средства на кривое озеро Балта. Это наша самая большая объездная громада. Балтская громада у вас очень правильная. И тут, очень... кстати, мэр... Мэр, я где он? Покажите там, мэра Балты. Я приведу. Он молодец, очень активный такой. И мы совместно с нашими депутатами Верховной Рады на Балтскую дорогу 13 миллионов из государственного бюджета и 9,5 миллионов из областного. Это вам хватит сделать дорогу до Балты. Ну, отлично. Я считаю, что правильно. Михаил Николаевич поставил бы вопрос об этом. Просто Билково быстро, срочно сейчас, потому что летом начнется. Ну, да. Я, кстати, обратил внимание у Укравтодора, я вам ставил задачу, чтобы вы посмотрели, где нужно поддержать вот эти пути, которые выводят к... Владимир Борисович, там вот если дорога на Вилково, там всего 60 миллионов. Местные бюджеты собрали 12 миллионов, мы дали 15. Отлично. Разницу привет, добавить. Привет. Вот наш. Главный централизатор. Сколько это громад объединил? 16 сельсоветов, 24 населенных пункта. 24. Вот так вот нужно действовать. Как бюджет у тебя сейчас? В 4 раза больше. Прошу внимания журналистов. Бюджет развития. Человек сделал самодостаточную громаду, получил бюджет в 4 раза больше. Эта громада будет одна из самых успешных в стране. За 3-5 лет вы посмотрите, у нас какой-то будет порядок. На полицию денег хватит, что-то строить? Ну вот мы говорили с генералом, на осень будем планировать программу БСПЭК. Молодец. У нас вот, вчера был замминистра образования. В том году на развитие освіти всього Ібалського району було 600 тисяч. В цьому году ми виділили 14 мільйонів. З урахуванням інфраструктурної сім'ї. Да? За тільки на розвиток. На освіту 14 мільйонів. 54 мільйони це отримали? От, в принципі, я вважаю, що те, що він зараз зробив по об'єднанню громад, це от той показовий проєкт, який має йти по всім областям. Вони мають так об'єднуватись, мобілізувати ресурси і будуть розвиватись дуже стрімко. І робочі місця, і економіка, і інфраструктура, це все буде робити. У нас зараз в області 8, але ми плануємо в кінці року дійти до цифри 24. Це дуже правильно. Ви дадите новий імпульс розвитку Одеської області. При цьому, що ви села, поселки, ви залишаєте такі, як вони є. Никаких проблем там нет. Люди как жили, так и живут. Появляется у них управитель, который староста, да, который имеет все полномочия. Хорошо убеждает. Так и работает. Молодец. А теперь нужно что сделать? Нужно показать, нужно сейчас собрать. Вот эти, конечно, прийти показать, поговорить с людьми в этих селах, которые вошли. Показать, как были уничтожения, будем говорить, образования, как он сегодня его восстанавливает и так далее. Это все даст свой позитивный результат. По сути, по децентрализации мы фактически сделали, ну, практически все. То есть мы дали деньги, мы дали уже практически все полномочия. Чего тебе еще не хватает полномочий, скажи мне? Закон, второе чтение закона про земли за межами населенного пункта. 43-55. А у тебя же он войдет, ты же объединена громада, в любом случае тебе... Да, ну ждем второе чтение. Еще земли вот проголосовать и отдать селам. И все. Все, да. И мы пошли. Бизнес він реєструє, землями розпоряджається, місцеві податки він має, такі як потрібно. Юстицію, функцію. Юстицію має. Все. Я не знаю, що більше треба. Працювати. Системно. Да. Якщо ті питання, три питання, що ми зараз сказали, це фонд регіонального розвитку, державний фонд кредитні кошти і митниця буде вирішена, то... Ми вирішимо ці питання. Значить, дивіться, окрім митниці, у нас все, в принципі, вирішено. У нас залишилась митниця. Ми знайдемо правильне рішення для того, щоб консолідувати ресурси митниці і вам дати можливість реалізації. Скажіть, будь ласка, за який період часу ви можете це зробити? 17 ділянок в цьому році зробити, 80 кілометрів відремонтованої дороги. Так, ну смотрите, що я хотів вас попросити. Можна зробити за 1 100 мільйонів, а можна зробити за 800 мільйонів. Можу продемонструвати як. Хочете? Просто я немножко занят, у меня другая работа. Но я, в принципе, могу это сделать. Поэтому рациональное использование ресурсов даст вам возможность сделать больше километров. Можно сделать больше, но тогда надо консолидировать один большой тендер, провести, кто-то создает большую технику. Они знают, как это делать. Если вы не знаете, тогда вас нужно поменять. Если вы знаете, вы должны доложить главе администрации, как это сделать. Вы знаете, есть позиция президента о том, что это один из приоритетных дорог, которые мы должны сделать. И поэтому это все будет консолидировано. Зробимо. І контролювано. Да. Зробимо так, щоб кожна копійка. Ми повинні розуміти, як тільки це буде відремонтовано, там такий буде грузооборот, що моментально потрібно буде планувати великий автобан. Смотрите, як в принципі я бачу цю історію. Да? Тобто ми маємо цю точку нижню, ми виходимо на Одесу, да? Одеса, ми виходимо в Київ. І, да? Може бути, Одеса, Київська траса і на запад. То есть фактически мы открываем западную границу, через которую мы будем строить коридор с запада на восток страны.
с центра, да, разъезжаем вниз на Одессу, юг, и вверх на север. Мы увязываем морские порты. Правильно, это Уманская вот эта дорога. Да? Поворот. Правильно, нет. Одесса, там, Одесса, вот смотри, ты идешь наверх. На Умань. Да, Умань. Там на Умань, на Винницу поворот. Да, это скорачивает. И это Киевская трасса, правильно? Да. Румыны строят мост тут. И как только будет мост, там, в любом случае, да, на Дунай будет мост. У нас здесь Дунай, здесь Черное море. Мы еще сухопутно. Мы с нашими партнерами Румынии будем со всеми странами на Дунае. Будем углублять наше сотрудничество. Да, дорожнее. Які буде у нас, я думаю, що в вересні ми приймемо рішення, наскільки він запрацює, тільки може запрацювати з нового бюджетного року. Це 17-й рік. І от ми проводили нараду і вже фактично прийняли рішення. Профільний комітет і так далі. Тобто ми зробимо фонд. Від імпорту акцизу нафтопродуктів ми будемо його наповнювати, ми будемо залучати міжнародні фінансові інструменти. Тобто, фактично, за цей фонд можливо і проектувати буде розвиток коридорів, що є принципово важливо. А сам фонд, він буде, по-перше, всі ці дороги будуть управляти обладміністрація місцевого значення, державні дороги. І будуть ресурси автоматично розподілятися, які будуть направлятися на дороги. Плюс місцеві фінанси, державний фонд. ДФРР, який ми будемо теж направляти на розвиток автогосподарства, якусь частину. Це дасть можливість нам за 2-3 роки ситуацію по дорогам вивести на новий рівень. Тобто ми говоримо про децентралізацію дорог. Абсолютно. Сопротивление было у вас от кого-нибудь? В принципе, все готовы проезжать ГВК. То, что была та ситуация по Одессе. Да, перед Одессою. Но мы, слава Богу, цей конфликт погасили и спілкувалися с перевізниками. И они все готовы возить в допустимых нормах. Добре, вам успехи, дякую за роботу. Дякую вам. А дороги будем будувати. Спасибо. Дякую. И держите контакт, чтобы мы только пойдем на контакт. Поехали. Хорошо. Окей. Да, конечно. До побачення чи ні? Хто залишається, до побачення. А де ви є?